Прекрасний сонячний день, вже дещо спорчено настрій. Тим, що до мене дійшли новини, мені дзвонили вночі, але я дуже втомлений був, що почали чергову серію так званих затримань і обшуків серед легіонерів. Тому я обов'язково повинен звернутися як до легіонерів, так і до співпрацівників Служби безпеки України з цього приводу. Що я хочу сказати? Ну, по-перше, діяльність таких публічних людей, як легіонери, всю цю діяльність можна прослідкувати, абсолютно їх не затримуючи. Вся ця діяльність є в соціальних мережах. Ці люди займаються громадською діяльністю, абсолютно відкритою і абсолютно законною. Цим людям заборонено мати якусь зброю не на обліку у державних органів України, зберігати її, десь ховати або використовувати. Їм заборонено це робити. Було попереджено, що в кого хтось навіть своєю хазяйською звичкою, да, десь там щось, не знаю, в АТО чи ще десь, де вони це беруть, я не знаю, деякі громадяни України, і чомусь тягнуть додому, десь ховають чи ще щось. Легіонерам це робити суворо заборонено. Ця заборона всім відома. Легіонерам також заборонено без наказу приймати участь в будь-яких громадських акціях протесту, як легіонери. Вони можуть цим займатися поза межами організації. При цьому вони повинні заявляти, що вони не як легіонери, наприклад, прийшли на якусь там площу чи ще щось. Для чого це все робиться? Це робиться для того, щоб у так званих правоохоронних органів України не було ніякого приводу цих людей турбувати. Пояснюю, турбувати. Не те, що там займатися терором, а турбувати. Тому я пояснюю працівникам Служби безпеки України, які зараз виконують накази своїх очільників, котрі в свою чергу намагаються залякати українське громадське суспільство. Шановні співпрацівники Служби безпеки України, слідчі, оперативники, всі там інші, хто ви там, також МВС. Зараз ведеться слідство. Слідство ведеться зараз по деяким паралельним справам. І це слідство ведеться декількома організаціями. Як державними, так і недержавними. Наприклад, американський уряд веде слідство з приводу участі Служби безпеки України в вбивствах на Майдані 2014 року і також конкретно Центральне розвідувальне управління працює по співпрацівникам СБУ, яких підозрюють в колаборації з спецслужбами Росії та саботуванні процесу розслідування вбивств на Майдані. Все це офіційно, абсолютно офіційно, американський уряд дещо таємно розслідує зараз. Тому що це було злочин проти людства. Чули про такий, да? Це те, одна з статей, в якої звинуватили нацистів в 1945 році, коли відбувався Нюрнберзький процес. Чи він в 46-му відбувався? Ну, немає значення. Вам зрозуміло трошки? Мене дивує і
багатьох людей дивує, коли ми бачимо, як високо в своїх думках взносяться деякі політичні діячі України. Наприклад, подивитися на поведінку там Юрія Луценка, да, як він себе поводить, що він собі дозволяє, як політичний діяч. Подивитися, як деякі функціонери державні щось собі дозволяють. Я не уявляю собі, щоб якийсь очільник поліції сказав би щось там, якийсь неадекватний кандидат в президенти іншої країни. А Арсен Аваков на Дональда Трампа таке в свій час вважає, що це за нормальне, що він якийсь, я не знаю, школярка якась, чи що він на Твіттері там щось постить. Дивися на цих людей і дивуюся, і я впевнений в тому, що співпрацівники СБУ, як люди інтелектуальні, теж між собою, да, або на кухнях своїми жінками це обговорюють. Так от, що я хочу сказати. Справа в тому, що деякі співпрацівники СБУ теж забуваються трошки. Вони забуваються, вони думають, що відрізання голів або таємні екзекюції, які вони робили, або офіційні екзекюції, такі як вбивство лісника, наприклад. Я не знаю, що ці панове думають. Вони думають, що хтось забув. Або вбивство Сашка Білого. Може, я не знаю, що, от що ви думаєте? Ви думаєте, що хтось про це забув? Що це воно так і буде, да? От як з Гонгадзе, там Пукача цього крайнім зробили, да, його там закрили в'язницю, а всім іншим нічого. Ви думаєте, так буде? Ні, так не буде. Вами займаються спецслужби Сполучених Штатів Америки, вами займаються спецслужби Британії Великої, якщо ви цього не знаєте. І вами займаємося ми, закордонні частини Української повстанської армії. До речі, в колаборації з спецслужбами Сполучених Штатів Америки та Великої Британії. Якщо ви це не знали, я вам це зараз поясняю. У нас є навіть liaison officers, тобто офіцери зв'язку з цими спецслужбами. Розумієте? І тут справа йде не в тому, чи ми зрадники, чи ви. То справа йде в тому, скільки з вас зрадило, і скільки з вас треба покарати. І ви будете покарані. Я чув ваші відгуки і про програми політичні, і про Конгрес, що це все утопія, що серйозно ви це не сприймаєте. Ну як ви це сприймаєте несерйозно, ви це демонструєте своїми діями. Наприклад, терором проти легіонерів, які займаються лише громадською діяльністю, які вчать людей не брехати, які вчать людей організовуватися і об'єднуватися. Тому що, коли ви черговий раз поставите снайперів, щоб люди, як мінімум, хоча б були до цього готові. Ви розумієте? В цьому є сенс, бо цей етер, який я роблю, будуть також дивитися мої західні колеги. Я це пояснюю, я намагаюся якби довести ідеї, думки, не просто до українців, які мешкають там, наприклад, в Харківській області, да? Або українців, які мешкають Сакраменто. Я довожу свої думки до глобальної української сили, щоб вони розуміли, що одне без другого вони цього зробити не можуть, а також до тих політиків західних, які чекають, коли в Україні нарешті з'явиться здорова, сильна організація, на яку можна зробити ставку, і якій можна допомогти і підтримувати в усіх напрямках, яка встановить демократію справжню в країні, свободу особистості, свободу шансів розвитку. Ви, шановні панове СБУ, там, хто там з МВС вам допомагає, ви є перешкодою на цьому шляху, якщо ви цього не розумієте. До вас велике запитання з приводу вбивств людей на Майдані. Бо СБУ, так звана Служба безпеки України, яка повинна турбуватися про безпеку насамперед власних громадян, приймала участь в цій акції. І керівники СБУ по сьогодні, повторюю, наголошую, саботують процес розслідування. Цим самим демонструючи свою заполітизованість, а це повинні бути, як кажуть, аполітичні професіонали, да? І, скоріш за все,
демонструючи ознаки колаборації, демонструючи ознаки, що вони були частиною цих страшних злочинів. Повторюю, ці злочини будуть розслідуватися, а легіонери будуть це оголошувати. Легіонери є лише рупором правди. Це є люди, як правило, більш навіть похилого віку, не так же і багато молоді. Це люди, яких ніхто не змушує бігати кроси якісь, да, або там ці полоси цих препятствий, чи щось таке робити. Для цього є молодь, для цього є сильні, здорові люди, розвинуті, які вільно пересуваються між багатьма країнами, і безвіз їм для цього не потрібен. І ці люди теж організовані, і ми всі уважно пильнуємо за вашою так званою діяльністю. Повторюю, вся діяльність легіонерів від командира до останнього рядового, вона є офіційною, вона є публічною. Її, з нею можна ознайомитися, не виходячи з кабінету, або не знімаючи місце понижче спини з дивану, і все це можна побачити і ознайомитися в соціальних мережах. Легіонерам суворо заборонено не просто мати зброю нелегальну, повторюю, або використовувати навіть легальну зброю під час ваших так званих затримань, що є порушенням прав людини, бо в сучасних країнах ніяких затримань немає, є арешти. Для того, щоб людину заарештувати, людині треба оголосити, за що її арештовують, в чому вона підозрюється. У вас же більшовицькі ці затримання, щоб людину завести в якісь катакомби ваші, там, катівні, і почати цю людину, як то кажуть, брати на понти, ніколи прямо не кажучи, за що людину затримано, що ви від неї хочете, в розрахунку на те, що людина злякається або буде намагатися виправдатися, знаючи, що вона нічого не повинна, і щось вам цікаве розкаже. Всі ці ваші мусорські, більшовицькі, НКВД-ські методи революційних змін вони не отримали. Так що ми їх прекрасно всі знаємо. Пояснюю. Чому легіонерам заборонено вчиняти будь-який фізичний спротив? По-перше, це порушення Конституції, порушення законів України. Вони вам не будуть заважати виконувати свої обов'язки, якщо у вас такі є. По-друге, це наражає на небезпеку саме них, а ми дуже цінуємо свої людські ресурси. Це наражає на небезпеку їх членів сім'ї, сусідів і навіть тих, хто прийшов за ними. Тому ніхто нікого не хоче наражати ані будь-яку небезпеку. Тому що ми прекрасно розуміємо, що серед навіть співпрацівників правоохоронних органів України є абсолютно адекватні і порядні люди. Тому така вказівка, тому такий наказ. А саме головне навіть не це, а саме головне те, що легіонер, який виконує статут, який виконує розпорядження, ніколи вам фізичного спротиву чинити не буде в будь-якій ситуації. Тому, якщо з нього впаде хоч один волосок, якщо у нього буде хоч один синець, то виправдань тому, що він щось там вам не дозволяв себе кудись підвести, посадити на стілець, да, або завести в автівку, такого виправдання у вас не буде. У вас буде наявність фізично-терористичної діяльності, коли ви катуєте людей. І відповідно з цього будуть робитися висновки. Імена слідчих будуть всі фіксуватися. Всі особливі прикмети, імена, прізвища, звання, все це буде фіксуватися. І ми з вами будемо розбиратися далі потім. Якщо... Бо... Ви критикуєте начальство, ви критикуєте політичних діячів високого рангу і самі смієтеся на своїх кухнях, як вони забулися, і при всьому цьому ви забуваєтесь. Ця влада, яка у вас є, яку ви відчуваєте, вона вас п'янить, да, і дурманить. На цьому прийде кінець. І не будете ви на своїх дачах, на пенсії, да, свої квартири, які ви поотримували від СБУ, дачі, які ви там... вас подякували за ту справу чи за ту справу, і ви собі побудували дачі, і ваші сім'ї, да, ваша дружина, і ви думаєте, що ви будете мирно
городик буде, да, тепличка буде, машинка буде, і будете ви мирно відпочивати. Мирно відпочивати ви не будете, я вам це гарантую. Не через цього президента, через наступного президента, ще тим засобом. Час сплине дуже швидко і прийде час розплати. І тоді ви будете кліпати своїми очками і пояснювати, чому ви вчиняли терор. І на цей терор ви отримуєте народний антитерор, про котрий ще розказував Степан Андрійович Бандера. Тому ваші залякування не пройдуть. Когось залякувати не треба, будь ласка. Всі ці ваші затримання – це є тиском існуючої влади на голові з Арсеном Аваковим, Василем Грицаком, членами адміністрації президента та президентом Порошенко особисто, який повинен гарантувати свободу слова, свободу індивідуально українських громадян. Це є тиском, залякуванням громадської діяльності абсолютно здорових процесів в Україні. Насамперед, цей тиск і ці дії визвані страхом. Страхом. Ви нас боїтеся. Ви боїтеся нашої діяльності. Ніяку Україну як державу ви цим не захищаєте. Ніяку українську державність ви цим не захищаєте. Тому що, шановні панове СБУ, ви ще не відмилися і ніколи не відмиєтеся від тавра зрадників, коли третина вас пішла служити Російській Федерації. Третина з вас, з цих територій, які зараз окуповані тимчасово, пішла служити Російській Федерації. Це каже про ваші здібності, про ваші таланти, про ваш моральний якийсь облік. Розказувати, як ви захищаєте країну, нікому не треба, тому що на відміну від ФБР, яке захищає свою країну, ФБР, наприклад, здолало корупцію. З моменту, коли взялося за корупцію, і до моменту, коли більш-менш довели це до кінця, пройшло пару десятків років, але вони це зробили. А ви корупцію 28 років, вам не вистачило, щоб її здолати. Ви її здолати навіть долати не збираєтеся. Ви навіть стали частиною цієї самої корупції. Не було б ніякої української національної армії, ніхто б не створював ніякі закордонні частини української повстанської армії. Ніхто б не розмовляв про якісь конституційно-кримінальні комісії, про народний трибунал, про таємну екзекюту, якщо б ви, панове СБУшники, робили б свою справу і виконували свій обов'язок громадський перед українським суспільством, яке є вашим спонсором, і яке оплачує вашу життєдіяльність і ваші дії. Нічого цього ви не виконуєте. Саме тому люди шукають інші засоби, використовуючи, як в нашому випадку, використовуючи основний закон країни – Конституцію. Ми використовували Конституцію для того, щоб скликати Конгрес. Ми використовуємо Конституцію для того, щоб створити дієві органи, які наведуть порядок в країні. Це поки що самий початок процесу, але процес іде. І цього ви боїтеся, тому що у вас руки по локоть в крові невинних громадян. Тому що ви продалися і перепродалися вже два рази, деякі з вас. Хто продався Росії, а хто після Росії ще перепродався по сіпаку Росії Петру Порошенко. Хто переплутав з вас, що це не служба безпеки президента, це служба безпеки України. Це не служба безпеки офшорів, а це служба безпеки України. Це не служба брелків України, де ви людей в в'язниці кидаєте за китайський брелок за 3 долари, тільки за того, що там є потаємна камера. Коли ми прийдемо до влади, будь-який громадянин зможе використовувати будь-які таємні засоби звуку та відеофіксації і звертатися до судів відносно будь-якої зафіксованої на ці девайси діяльності questionable, тобто незрозумілої діяльності, скоріш за все незаконної, державних чиновників. А ви так ганяєтесь за цими брелочками, за цими годинничками, щоб, не дай ж Боже, хтось не записав ваші злочини, ваші власні злочини, порушення законів України, порушення Конституції,
зраду батьківщині. Тому ви так ганяєтесь за цими брелочками. Панове СБУшники, ви спалилися і перепалилися багато разів. Зараз питання йде про те, що вам треба виживати. Якщо ви це ще не розумієте, ви якимось чином думаєте, що так буде продовжуватися. Так продовжуватися не буде. Це все йде до розв'язки. Чомусь хтось думає, що можна безкінечно грабувати Україну і дурити народ. Цьому настане кінець. Цьому поставимо кінець ми, як організація. Інші організації працюють в цьому напрямку. Цьому настане кінець. І вам треба думати про майбутнє. І кожного, хто порушив закони, ми будемо питати. Мені стало відомо, що пані Іщенко, очільник інформаційної служби Легіону, її направили в лікарню, бо їй стало погано. Я хочу звернутися до слідчого, не знаю, ще з'ясовано, чи це прокуратура, він чи СБУ, на прізвище Півень. Бачите, прізвище, яке у нас підходить навіть. Що вам, шановний, буде особлива увага, бо я дуже добре знаю ваші методи, і жінку довести до стану, що людині стало настільки зле, що треба була швидка допомога, і людину треба вести в лікарню, то я думаю, що ви будете за це відповідати особисто. Особисто, як громадянин України, як слідчий, там, не слідчий, це нікого не цікавить. Як чоловік, який знущається над жінкою, яка ні в чому абсолютно не повинна, ніякої зброї, вибухівки не переховує. Всі ці газети, всі ці памфлети, які ви вилучаєте, ви просто цим смішите весь світ, шановні панове з СБУ, якщо ви цього не розумієте. Бо ви не розумієте, що таке свобода слова. І нічого в цих памфлетах антидержавного немає. Навпаки, вони абсолютно проукраїнські. Вони нагадують людям про власну історію України. Вони нагадують людям про національно-визвольний рух. Вони вказують людям на ознаки колаборації деяких працівників державних органів з Московією, з зовнішнім агресором, з безпредільною країною. Як там бурштин в Житомирській області? Хто сьогодні контролює? МВС чи СБУ? Сьогодні чий день? Ви там поділилися? Ну, ви там по черзі, я так розумію. Там частину МВС, да, злочинна, вже оголошена злочинна організація. Другі дні СБУ. Ми ж знаємо все. Ви ж не розумієте, що люди, які приїжджають і сверлять вам свердловини в ваших маєтках, які ви на бурштині побудували, це є наші очі та вуха. Вони ж по подвір'ю вас ходять. Ми ж все знаємо про вас. І багато інших, так звано, обслуговуючого персоналу, до котрого ви зневажливо ставитесь. Ви будете нам розказувати, які ми не чесні, які ви чесні. Да? Ви будете нам розказувати, які ви маєте право, а ми не маємо права. Це все закінчиться. Тому, повторюю, звертаючись в останній раз до СБУшників, дуже думайте, що ви робите. Якщо ви отримали злочинний наказ, ви прекрасно в душі, в серці, в розумі своєму знаєте, чи це наказ є легітимним, чи є він злочинним. Будь ласка, саботуйте його. Вам наказали когось обшукати, когось отримати. Зробіть це цивілізовано і відпустіть людей через 2 години. Нема чого їх тримати. Вони вам нічого нового не скажуть, окрім того, що вже опубліковано. А щось їм шити, пришивати? Не ганьбіться, бо ви тоді переходите з категорії нормального громадянина, да, який виконує в лавах СБУ свої обов'язки, ви переходите в категорію злочинців, якщо ви цього не розумієте. Коли ви переходите в категорію злочинців, а це, наприклад, службова фальсифікація, як в моєму випадку, да? Якесь падло ж в СБУ полізло в комп'ютери і ввело туди інформацію, що мене начебто було депортовано. А в мене є, безперечні докази, які я демонстрував тим же спецслужбам Сполучених Штатів Америки, що член моєї сім'ї придбав мені квитки, і я полетів. Сполучені Штати Америки, після того, як мене за вашу участю майже не вбили.
Ви розумієте, що кейс проти вас, він все більше, більше і більше. І кожен з вас зараз повинен думати про те, як не вляпатися в це лайно. Слідчі, прокурори, там, хто ви там. Ви повинні думати, як не вляпатися в це лайно. Тому що вас просто буде поміщено в датабазу, і потім ми за вами прийдемо. Ви що думаєте, ви будете царями життя в Україні все життя? Ні, прийде час. Згадайте 14-й рік. Згадайте, як мусори всі ховалися по кущам. Згадайте, як ви ховалися, вас щось не було, не видно, не чутно. Згадайте 14-й рік, зараз 19-й, наступить 22-й, наприклад. І прийде час, і за вами прийдемо ми. І ми за вами прийдемо, за усіма безвиключно. Бо я впевнений в тому, що СБУ буде оголошено злочинну організацію. І це зніме з вас презумпцію невинності. Бо презумпція невинності, вона притаманна пересічному громадянину, згідно римського законодавства. А якщо ти був в якійсь організації, членом активним, і цю організацію буде визнано злочинною, то тоді презумпції невинності автоматично немає. Тоді ти повинен доказати, що ти не був частиною цих злочинів. І ми за вами прийдемо. І що ви будете розказувати? Залежить від вас. Бо один з вас зможе розказати, так, я боронив Україну, зброю в руках, на Східному фронті, виявляв сепарів, виявляв агентів Росії, ось я участвував в цій операції, ось я тут був, ось я тут, свідки є, так, є свідки. А другий буде розказувати на ломаному українській мові, ломаній українській мові, бо він її так ніколи і не вивчив, буде розказувати, як він кошмарив патріотів в тилу. І от за ці кошмарення патріотів, за цей тиск, за цей терор проти цивільного населення ми з вас питаємо. Обов'язково. Ну, так це не закінчиться. Я навіть розумію, що ваші керівники намагаються зараз робити. Зараз в останньому відчаї вони намагаються натиснути на організацію таким чином, щоб ми або перший рівень ідіотства пішли, побігли на барикади з голими грудями. Або другий рівень ідіотства, щоб ми всі перейшли на якесь нелегальне положення, конспіративне чи ще щось. Да? І тоді вам буде якби вже тоді більше приводу, да? І обґрунтування для того, щоб нас переслідувати. Не станеться ні того і не іншого. Ні того і не іншого не станеться. Організація буде розвиватися далі в легальній площині, набирати оберти. Після цих виборів, я впевнений, пройде рік президентства. По-перше, будуть перетрубації в тому ж СБУ. По-друге, через рік президентства люди впевняться, що саме наша ідея була правильна. Саме ми казали правду і продовжуємо казати правду. І нема чого по-дитячому сподіватися на те, що не несе за собою справжні покращення або справжні зміни. І тоді до нас долучиться ще більше людей. І ми наберемо оберти, і прийде час, ми прийдемо до влади, і прийде час, і ми за вами прийдемо. Ну, станеться це через 8 років, наприклад. Ну, через 8 років ваші двері постукають, і все, що ви наколюдували, все це буде конфісковано, якщо ви не розумієте. І піде на публічний аукціон, де воно за 30 днів буде продано. А ви після фільтраційного табору підете на каторжні роботи, як державний службовець, який своєю діяльністю завдав шкоди українському суспільству. Наприклад, ви не мали отримувати права зарплати, зарплату свою СБУшну не маєте права отримувати, якщо ви дієте проти власного народу, а не проти, наприклад, зовнішнього агресора або якихось агентів ворожих там спецслужб. Зрозуміло? Якщо ви не викорінюєте корупцію, а яких дрібних там затримувати і розкладувати ці гроші для Юри Бутусова на цензорі.нет, розкладувати ці по 10 гривень там на всю кімнату. Цим цирком ви, якби, ну, може, якийсь лохів можете розвести, розумних людей ви цим не розведете. Бо чомусь не можете ви впоратися з Насіровими, з Порошенками, з Пашинськими. Ви не можете чогось впоратися. Чого? Не цікаво? Чого ви не виконуєте свої службові обов'язки?
Служба безпеки України повинна бути форпостом боротьби з корупцією, не якесь НАБУ, НАЗК, якийсь там Шабунін бігає, да, і ще хтось там бігає, щось горлопанить. З корупцією повинні боротися добре фінансовані народом України професіонали, озброєні, до речі. Но замість цього ви йдете на штурм квартири, де знаходиться і чекає завдань від Головного управління розвідки Збройних сил України Олег Мущіль. Він же лісник. Ви йдете і вбиваєте цю людину по замовленню з Кремля. Так що, такі от справи. Добре, що я хочу сказати легіонерам? Легіонерам я хочу вам сказати те, що казали, що британці використовували під час Другої світової війни. Да? Keep calm and carry on. І так я назвав це ЕТР. Зберігайте спокій і продовжуйте рухатися в правильному напрямку. Продовжуйте боротьбу. Ці покидьки відчувають, що під ними горить земля. Ці покидьки поки що мають державну охорону, державні квартири, да, машини на якихось там лівих номерах, теж державні. Да. Вони всі такі, в них повноваження, їм там міліціонери честь віддають і все. Я все це бачу своїми очами, як це відбувається. Шлагбауми їм відкривають. Їх від цього пре, вони думають, що так буде завжди. Так завжди не буде. І вони, до речі, дуже добре, самі розумні з них дуже добре про це знають. Вам треба, перше, нікому ви нічого не зобов'язані пояснювати без адвоката. Будь-які бесіди з будь-яким слідчим проводити лише і виключно в присутності адвоката. Я не знаю, скільки разів це повторювати. Давайте я повторю ще раз поясню вам ваші права. Ніяких абсолютно бесід не ведіть без адвоката взагалі. І взагалі ніяких бесід вести не треба. Бо все, чим ви займаєтеся, воно є в соціальних мережах. Куди ви їздили, з ким ви зустрічалися, що ви казали. Ви все це не від кого не ховаєте і все це демонструєте в соціальних мережах. І ви можете спокійно сказати, в мене є сторінка на Фейсбуці, там вся моя діяльність відображена. Приватні питання, як я ходжу в туалет, з вами обговорювати не збираюсь, наприклад. Да? Все там є, і мені до того доповнити нема що. Крапка, і все. І на цьому ви закінчуєте бесіду. Вас дуже часто розводять на тому, що вам дають натяк, начебто вас підозрюють в якихось страшенних злочинах, типу там ви там готуєтесь, там, що Надя Савченко там поруч не стоїть, знаєте, що ви готували атомну бомбу закопати під Верховну Раду і 5-річну дитину змусити з колясочкою якось цю бомбу тригерувати, щоб все взірвалося. Отак, вам будуть таке казати. Не таке, ну ви розумієте, вам будуть казати про якісь страшенні там повалення влади, конституційного устрою, штурми Зимнього палацу, да, або там цієї адміністрації президента. Для чого це робиться? Вам будуть малювати страшенну картину підозр проти вас і натякати на страшенні наслідки цього, що ви будете в тюрмі сидіти, що ви будете те. Для чого? Для того, щоб змусити вас обуритися абсолютною, ну, маячнею цих, якби, звинувачень або підозр. І тоді будь-яка чесна, але наївна людина буде намагатися виправдатися. І ви починаєте відкривати свій рот, і ви починаєте виправдовуватися. І отут вони ловлять всі крихки інформації, які вони потім, як ті ж самі журношлюхи. Ви бачили колись, коли береться інтерв'ю у людини нормальної, адекватної, чесної, з журналістом, який прикидується нормальним, адекватним, чесним, а потім він з цього інтерв'ю повирізає все, що не треба, і вибудує слова ваші, переставить по змісту так, що в цьому інтерв'ю з вас він зробить непорядну людину. Ви таке бачили? Саме цим займаються СБУшники і інші мусора. Коли ви починаєте розказувати дуже багато, щоб з метою виправдатися, ви починаєте розказувати про себе більше, ніж їм треба знати. Ви починаєте розказувати про інших людей більше, ніж їм треба знати. Вони з цього всього повиберуть не те,
хороше, що ви їм будете казати, а те, що вони можуть виставити у світлі поганому. Вони все це повиберуть, потім таку ж роботу вони з іншими проведуть, і потім вони склепають справу і справді вас вже закриють надовго. Закриють вас надовго. І ви будете ходити там по камері, чухати репу, і вас будуть вчити ті, хто там вже сидить 15 років, 10 років. Будуть вас вчити і розказувати, що ви зробили не так. То краще навчіться цьому з мого етеру, ніж ви будете вчитися цьому в камері в'язниці в ролі політв'язня. Нічого пояснювати їм абсолютно не треба. Керівництво ваше про вас турбується і дуже уважно слідкує, щоб ви, хто з вас ще має якусь наївність, да, або занадто гарячковитість, щоб ви не потрапили ні в які проблеми з законом. У вас не може бути ніяких проблем в законі, тому що ви як така громадська організація, дитячий садочок. Да, багато, пам'ятаєте, чули, ой, що це вони за ручки ходять, зарніця в них якась. Саме так. Саме так. Ви повинні на зелене світло переходити вулицю, не порушувати жодного закону. Військовий вишкіл вітається, але в рамках українського законодавства. Тобто, якщо ви йдете в тир, ви показуєте свій паспорт, ви виконуєте всі розпорядження адміністрації цього тиру, да, тоді вам дають пістолет або гвинтівку, або що там в них є, да, і ви вчитеся з них стріляти. Або ви йдете на якийсь полігон. Коли ви йдете на якийсь полігон, ви не викопуєте там стріхи нагана якогось з часів революції, який ще ваш прадід там ховав, да? А ви берете тільки легальну зброю, зареєстровану. Якщо у вас такої немає, то тоді треба звертатися, іти в якийсь офіційний тир. Це все розказувалось, ще раз все пояснюю. Ніяких закликів штурму будь-яких адміністративних будинків ніхто ніколи в нашій організації не робив і робити не буде, і вас до цього не закликали. І вам, ви повинні зрозуміти, бо через цю прес, оцю залякування, оце психологічний тиск, пройдуть багато з вас. І вам будуть про це намагатися, ну, якби встромити це, да? Ви повинні спокійно сказати, що вам нема навіть що пояснювати з цього приводу, бо ви цим ніколи не займалися, ніколи не планували і не є частиною таких планів. Особисті ваші якісь порушення, ну, слідкуйте за ними, щоб їх не було. Ніяких бойовиків немає в лавах Української національної армії. Нічого цього немає. І СБУшники це прекрасно розуміють. І тому їм, керівництво їхньому, дуже млосно, що вони ніяк до нас підібратися. Вони і так намагалися, і так. Да, вони тих залякували. Вони того Осташа наївного там порозводили на розмовах, да, і все таке. Вони не можуть до нас ніяк добратися. І тому вони вже не знають, що робити, а нових методів в них ніяких немає, тому в них залишаються старі методи фальсифікації, фальшування справ або службової діяльності. Ну, сприймайте це спокійно. Повторюю, ви нічого нікому там не повинні пояснювати. Ніколи не слухайте цих людей, коли вони починають вам розказувати, як вони теж за Україну, та ще розкажуть, де вони там на фронті бували, щоб у вас було до них співчуття, щоб у вас була до них повага, і за цієї поваги ви обов'язково повинні їм щось розказати. Зверніть увагу на те, скільки інформації ви отримуєте від них, і скільки інформації ви їм надаєте. Це пропорція досить диспропорційно. Вони вам нічого не дають, або дають якусь такі маленькі моменти. Ми теж за Україну, ми розуміємо, що це керівництво. Вони все, що завгодно вам скажуть, аби ви роззябили свого рота і почали самі себе саджати у в'язницю. Ось чим вони займаються. Їм треба, щоб ви самі себе своїм ротом, своїми словами засадили у в'язницю. От і все. Це залежить виключно від вас, до речі. А не від них. Вони можуть лякати, вони можуть води вам попити не давати, вони можуть їжі вам не дати, адвоката не пускати. Вони можуть це робити, вони це роблять, намагаючись залякувати людину. Вони всі дуже добре треновані психологи, вони по вас одразу бачать. Треба це через це пройти, бо слово «боротьба»
Вона, до речі, якщо хто не знає, що це означає, то ви вивчіть спочатку, що слово боротьба означає. Якщо ви стаєте на стежку боротьби, то будьте готові. Коли я виходив на Майдани, мені що думаєте, я такий ідіот, або я не розумів, що мені загрожує. Я розумів, але я став на стежку боротьби, і я боровся. І боровся до кінця. От. Я впевнений в тому, що наших побратим, посестер відпустять, бо тримати їх нема за що. Я дуже прошу звернути увагу і наголошую на аудіо-відеофіксації. Не треба мати страусячу пам'ять, як решта народу поневоленого. Будь ласка, відео-фотофіксація кожного, хто до вас звернувся, хто зайшов в хату, хто, що б вони там не робили. Ми повинні бачити їхні обличчя. Ми повинні бути в змозі ідентифікувати людей, якщо, не дай Боже, станеться щось дуже неприємне. Ми повинні знати, хто був співучасником злочину. Ми повинні знати місце, де це сталося, і час, коли це сталося. Запам'ятайте, ідентифікація особи для того, щоб доказати і привести до вироку будь-яку справу, є три складові, нагадую, я давно про це не казав, нагадую, в будь-якому суді. Це ідентифікація особи, прізвище, ім'я по батькові, звання, да? Місце, де це сталося, де стався злочин, і час, коли цей злочин стався. Це всі три абсолютно необхідні стовпи правосуддя, необхідно їх все це мати. І до цього, звісно, будь-які деталі. Да? Якісь поняти незрозуміли, понятих вимагайте змінювати там, на сусідів хоча б своїх, на тих людей, яких ви знаєте. Адвокатів. Великий недолік, бо так повільно йде розбудова, що юридична служба фактично на сьогоднішній день не розбудована. І саме за цього ми зараз страждаємо. Бо була б у нас розбудована юридична служба, у нас було б вже багато юристів і адвокатів, які з нами як мінімум співпрацюють. І тоді було б, не треба було б йти на OLX, да, і вишукувати адвокатів. Ну, я думаю, що зробимо висновки на майбутнє. Ще багато служб, які повинні бути розбудовані, і вони ще за них навіть не взялися. О. Що ще? Хтось каже, може, що мені легко з Америки, да, щось там казати. Друзі, я пройшов в'язниці, я пройшов побої, я пройшов бакси. Бакс – це така камера, в яку тебе заводять на добу, і ти не можеш там не сісти, не лягти, нічого. Ти там добу стоїш. Це камера тортур, фактично. Я все це пройшов. Поїздки в ліс з мішком на голові, коли ти один, а їх п'ятеро, і тобі кажуть, зараз ти позвониш тим, хто буде тебе розшукувати, самим близьким людям, і скажеш, що ти десь два тижні будеш переховуватися начебто. Тобто, це таке кажуть перед тим, як тебе вбити. Ну, щоб хоча б на два тижні відтягнути, да, пошук тіла. Я все це пройшов. Тому мені розказувати, як мені легко. Мені не легко, мені дуже важко. Я відчуваю відповідальність за кожного з вас. Саме тому лінія поведінки вибудована саме так. З урахуванням всіх уроків минулого. І хто каже, ой, ми не бачимо дії, треба дії, да, треба повішати, розстріляти. Там. Ну, хто кричить, ви знаєте. Той, хто з дивана не злізе і попкорн піде тільки за новим мішочком попкорну. От їм потрібні дії. До багатьох з них я, до речі, звертався потім напряму в приват і питав, чи готові ви до дій, треба поїхати там в ту країну, пройти вишкіл, да, проповзти на пузі, вистрілити 2000 патронів, там вміти робити те, вміти робити те. Все, тише, одразу ніяк, ніхто нікуди не йде, ніяких дій нікого вже не цікавить. Розумієте? Тому, як я сказав, дії будуть тоді, коли ми будемо впевнені в тому, що ми отримуємо результат і утримуємо результат, а не віддамо цей результат якомусь черговому політичному популісту чи клоуну. Зрозуміло? Який здобутий величезним потом, кров'ю і іноді, може, навіть життями найкращих синів та доньок України. Цього не буде. Ми йдемо в повзучий наступ. Хто це не розуміє? Це повзучий наступ організації здорового глузду.
Ми розповсюджуємо наші ідеї, до цих ідей прислухається все ширше і ширше коло людей. Багато людей повністю заражені подвійними стандартами. Вони обговорюють некрасиві вчинки інших, а при цьому своїх некрасивих вчинків не помічають. Багато людей, їм прищепили якісь штучні стереотипи, там, наприклад, що Конституція на краще в світі, що є повна маячня. Це те ж саме, що ви прищепляли радянським людям, що КДБ є самою ефективною розвідкою у світі, а це є міф. Це сам найбільшою ефективністю воно нічого не має. І що це сама мирна країна, всі інші хочуть війни. Пам'ятаєте це все, хто старшого покоління? Це ж саме купу таких ідіотських стереотипів прищепили, і люди ніяк їх не відпустять. Люди ніяк не хочуть з ними розставатися. Тому треба вчити, показувати, демонструвати. Українська національна армія – це насамперед організація самодисципліни, самоорганізованості. Це організація на кшталт швейцарського, да, народної гвардії, тобто народного резерву. Це організація громадян, які побачили, що ніяке СБУ і ніяке МВС їх захистити не здатні. Не здатні. Саме імпотентність СБУ та МВС, нездатність їх виконувати свою функцію, змушує громадян об'єднуватися, організовуватися, розробляти якісь парамілітарні структури. До речі, Українська національна армія не перша організація в Україні, яка є парамілітарною. Той же самий правий сектор, да, і дух правого сектору, це є парамілітарною організацією, який навіть під час ще Януковича, Тризуб, всім відомий Тризуб, це була справжня парамілітарна організація з чітким підпорядкуванням, з чітким військовою організацією. І вона існувала, і від цього нічого страшного не сталося, а навпаки, вона стала потім ядром створення націоналістичних загонів, які конкретно своєю дією, не словами, не популізмом, не якимись там обіцянками, які ніхто потім не виконує. А своїми діями, своїм життям ці люди боронили і продовжують боронити Україну. І той же самий дух правого сектору по сьогодні не визнано офіційним, легальним, законним збройним формуванням з боку можновладців. Ну, якщо вони не визнають, то, я думаю, на другому національному українському конгресі ми обов'язково цю організацію та батальйон ОУН визнаємо, яких за те, що вони не захотіли вливатися ні в який Нацгвардії мусорській, ні в який ЗСУ, їх не визнали за це. От. Я не знаю, слідчі дії у хаті, чи можуть в присутності адвоката, чи ні. Здається, це в присутності понятих. Звісно, що понятими будуть їх же співпрацівники перевдягнуті. Ми вже бачили не раз і не два, як співпрацівники той же самої поліції в багажнику машини залишають уніформу та бронежилети свої, та кийки, вдягаються як титушня і йдуть, і поводяться як титушня. Ми це вже бачили не раз. МВС, нагадую, хто забув, першим національним українським конгресом оголошено злочинну організацію, яка генерує злочини, яка робить системні злочини по всій країні. Пан Володимир Грацький, я вашу оцю москвороту мову не дуже розумію. І давайте я вас зараз одразу заблокую, та йдіть там і далі розказуйте російським своїм товаришам, як треба правильно жити. От. Такі в мене звернення. Будемо чекати, що друга Кия відпустять. Зробити вони нічого не можуть. Робити нема проти чого. Ніхто там ніяких планів по захопленню силовому влади, по штурмам якимсь, по тому, щоб вносити якусь дестабілізацію, ніхто таких планів не робив. Якщо є і існують якісь плани покарання злочинців, які є великий ризик, що вони можуть кудись втекти, наприклад, в Росію, де буде набагато важче їх дістати, то якщо щось навіть буде робитися, це буде робитися, запам'ятайте, лише виключно за вироком суду. Лише виключно за вироком суду.
і лише виключно це, звісно, буде точкове покарання, яке ніяк на стабільність в країні не можуть вплинути. Тому не треба придумувати повалення там конституційного ладу і все таке інше. Цей конституційний лад буде змінено референдумом, всеукраїнським референдумом українського народу, а ніякими поваленнями. 72 години можуть затримати, кажете. Да, ну це більшовицький безпреділ. Це вони тому і не хочуть підписувати всі міжнародні угоди, які стосуються прав людини. Вони підписують вибірково лише деякі бумажки, які ну, особливо на ваше життя в позитивної якості не впливають. Ну вони хочуть і в НАТО начебто, і там без візи, це і все. А насправді вони можуть людину взяти на 72 години без пояснення причин, без нічого, просто забрати, не заарештовуючи його. Пам'ятаєте, вони можуть людину силою запхнути кудись, побити, а потім відпустити і сказати, що він просто запрошувався у якості свідка. Ви пам'ятаєте, з бійцями батальйону «Донбас», Верховна Рада, да, наметове містечко, пам'ятаєте ці? Отак от вони маніпулюють законом. Насправді роблять справжній злочин. Немає права ніхто підняти руку, палицю, кийка чи ще щось на цивільного громадянина України. Правоохоронні органи, так звані, не є органами виконання вироку. Тому що вироку нема, тому що суду нема. Зрозуміло? Так що пояснюю, поводитися легіонерам, якщо до когось прийшла така біда, треба спокійно, ввічливо, чемно, ніякого спротиву не робити. І якщо, не дай Боже, на вас буде синець, то ця команда, яка цим займалася, ми будемо їми дуже щільно займатися. І прийде час розплати за їхні злочини. Обов'язково. Понятих привозили своїх. Ну, зрозуміло, да. Зрозуміло. Щось будуть намагатися підкинути. Я думаю, бо ну, літературу, от який сенс вилучати літературу як якийсь доказ, якщо вся ця література просканувана і опублікована в соціальних мережах, да? Якщо ця література, якби там були заклики до ненависті, да, до якоїсь там ще чогось незаконного, то сам Фейсбук би заблокував такі звернення на будь-якій мові. На будь-якій мові сам Facebook заблокував би, бо це є against Facebook policy. Це проти політики Facebook. Там чітко все сказано. Будь-які заклики до терористичної діяльності, будь-які заклики там до незаконної діяльності, вони Facebook блокуються. Тому те, що наші всі публікації навіть не заблоковані Фейсбуком, це вже є доказ для нас, що ми займаємося абсолютно легітимною діяльністю. От і все. Так що вони можуть щось підкидувати, намагатися, щось шити. Проблема в тому, що наша організація достатньо високої дисципліни, хоча комусь здається, що може це не так, що може там от у вас з бубенчиком там було щось не так, у вас з тим було щось не так. Але організація побудована на принципах дисципліни, і у нас вона досить дисциплінована. Тому в тому-то і справа, що СБУшникам дуже важко переконати суспільство, а їм саме це треба зробити, бо як вони працюють, вони намагаються переконати суспільство. Коли вони переконали суспільство за допомогою Савіка Шустера, да, і цього справжнього гея, який чомусь поки що не зізнався, не впевнений, що він зізнається, Матіос. Коли вони переконали частину суспільства в тому, що торнадо страшенні там гвалтівники, грабіжники, бандити, да, тоді вони змогли щось зробити з торнадо безпредельно. Робити те ж саме з легіонерами Української національної армії, ну просто смішно. Чому? Тому що ми з вами не співпрацюємо. Ми не будемо фотографуватися на посвідчення службове в міліцейській формі, як це робили торнадовці. Це була помилка торнадо, це була помилка лісника, що він казав, що з вами не можна мати справу, а на справі мав з вами справу. І цим самим себе підставив для того, щоб ви його знищили. Ми з вами не співпрацюємо. Ми
з вами нічого загального не маємо. Тому ви не можете до нас підібратися з будь-якого боку, бо ми на ваші прокладки не ведемося. Ми не займаємося економічно-хазяйською діяльністю, де ви все там захопили і ви людину втягуєте в якийсь рейдерський там чи ще якісь незрозумілі дії, а потім людину шантажуєте. Да? Плюс ми всі голі боси, нам нема чого губити. Ви не можете нас шантажувати, кажучи, що ви якийсь бізнес у когось відіжмете чи ще щось. Тому що допомога фінансова, коли вона треба адресна, вона йде з-за кордону, від діаспори. А на щоденну діяльність, яка не є такою вже дорогою, і не робимо ми ніяких там дорогих флешмобів, ви не бачите тисячі там транспарантів чи прапорців, на щоденну діяльність люди збирають гроші самостійно. З цих копійок, які ви їм залишили, пограбувавши їх. Тому цим СБУшникам їм нема з якого боку підступитися. Вони вже не знають, що їм робити. Вони там щось намагаються зробити з цього, начебто, щось системне. Да? Слухайте, та всіх командирів оголошували публічно і казали, це публічні особи. Ви можете до нього записатися на прийом, він вас вислухає, з вами побалакає. Ні, ну вам треба ж маски-шоу зробити, да? Показати, які ви крутелики, да? Який ви там спецслужба і все таке. Все це пояснюю, все це закінчиться. Все це закінчиться, і будуть вас судити, і будуть вас карати. Бо ви думаєте, що це маски шоу, коли Беркут грабував людей на київській трасі на моїх очах в 96-му році. Я бачив, як селянин бідний приїхав цим запорожцем. Ще цей запорожець, він сам ледве їде, а він ще причепав картоплі, привіз, продав і їхав назад. І як Беркут його грабував. Грабував людину. Ну, бандити з великої дороги, прямо от буквально. Ви думаєте, що це все буде продовжуватися? Ні, це продовжуватися не буде. Ми розбудемо більше українців. Ми долучимо більше українців. Будь-які ваші дії проти нас, до речі, нам на користь. Ми демонструємо міжнародному суспільству, ми демонструємо діаспори і українському суспільству, де ще є розумні люди, їх дуже багато. Ми демонструємо те, що ми праві, а ви не праві. І чим більше ви на нас будете давити, тероризувати, намагатися з нас зробити якихось терористів, тим більше нам буде симпатія, вам антипатія. Тому дякую вам за вашу тупість, за вашу недолугість. Ви своїми недолугими вчинками вже багато зробили шкоди, навіть престижу своєї власної організації. Яку, коли ми прийдемо до влади, ми її знищимо. СБУ не буде існувати. Будуть існувати замість СБУ приблизно 5 зовсім інших служб, які будуть професійними, престижними, щоб в них працювати і все. Оце служба рейдерства України, вона припинить своє існування. І з керівниками цієї служби всі ми будемо розбиратися окремо. Окремо, бо там вони наколюдували. Дай Боже. Добре. Все, друзі, прошу бути стриманими, прошу бути дисциплінованими. В комунікаціях, будь ласка, дотримуйтесь якогось протоколу здорового глузду. Не треба верещати, не треба нікому ні до чого закликати, будь ласка, ніякі силові дії, ніякі. Якщо хтось бажає продемонструвати підтримку тим, щоб приїхати, підтримати людину, я абсолютно не проти цього, але дуже добре це плануйте. Обов'язково відеофіксація і обов'язково дуже пильно слідкуйте, не майте це тунельне бачення так зване, знаєте, tunnel vision, це те, що хокеїста будь-якого вбиває, бо якщо він бачить лише перед собою, то захисник іншої команди вдарить його борт, в нього буде контузія і він не зможе далі, ну, закінчити свою спортивну кар'єру. Хокеїст повинен бачити на 360 градусів навколо себе, щоб його не вдарили так сильно. Зрозуміло? Тому навчіться дивитися не просто прямо перед собою, де стоять шоломи космонавтів. Навчитися дивитися, а хто справа заходить, а хто зліва, а де там вже тетуханців збирають. Да? Тому ніколи не використовуйте всі сили. Ніколи не використовуйте всі сили. Використовуйте лише третину тих, хто зібрався. От зібралося 30 людей. Скільки ми можемо використовувати? Дурні будуть використовувати всі 30. Дурні підуть і стануть, і будуть там кричати, а потім з'явиться якісь незрозумілі молодики, почнеться штовханина, і всіх цих дурнів, половину з них, самих активних, всіх загребуть і посадять. Поб'ють.
Розумні, прийшло 30 людей, 10 людей йде, тримає щось на підтримку. 10 в резерві, захованому, що ніхто не знає, де. Вони в будь-який момент можуть з'явитися на сцені. І ще 10 розпорошені по постам спостереження. Дуже уважно, за допомогою зв'язку, у вас є мобільні телефони, які повинні бути заряджені. На ці мобільні телефони можна встановити аплікацію, яка є як рація, але вона працює по інтернету, а не по радіохвилям. І між собою підтримувати контакт, робити перекличку, що все нормально, а там щось це спостерігається, там щось те. Звісно, що цим повинна керувати людина, яка може всю цю інформацію збирати разом, аналізувати і приймати рішення про те, щоб зробити shift balance, тобто баланс сил розподілити в іншу сторону. Бо тут стоїть проти нас 15 космонавтів чи 20, да? А там вже тусується, де ще не видно, за рогом, але вже наші розвідники побачили, там вже під'їхав автобус, да? І вже молодики з спортзалу вже вийшли порозімняти собі кліцки. Да? Тоді ви не будете дурнями. Тоді ці акції мають якийсь шанс на успіх, а не просто ви всі сили, всі, хто зібрався, бо людей не вистачає, всі стали, всі покричали, поштовхалися, тут ці з'явилися і все, вас забукували і повезли. Зрозуміло? А якщо ви знаєте, що ви на це не здатні, ну, можна потренуватися, але якщо ви знаєте, що не здатні і не получиться, то краще і не робити. Якщо ви в чомусь не впевнені, не робіть. Не робіть. Час працює на нас. Час працює проти них. Тому вони зараз паряться, тому вони зараз бігають і не знають, що їм робити. Бо час працює проти них, але час працює на нас. Тому зберігайте спокій та продовжуйте боротьбу. Дякую за увагу.